І ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Дякую, що залишаєтеся із нами. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами піднімати найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. Вже готовий вітати у нашій студії. Гості цієї години – це Олександр Мартиненко, генеральний директор інформагентства «Інтерфакс Україна». Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Отже, почнемо з такого. Служба безпеки заявляє, що під час затримання екс-депутата Олександра Шепелєва діяла виключно в рамках законодавства. Про це повідомила прес-секретар СБУ Олена Гітлянська, коментуючи ушкодження затриманого. Перед цим прокурор Руслан Кравченко повідомив, що Шепелєв подав до СБУ заяву про викрадення та побиття невідомими особами правоохоронного органу. На судове засідання з обрання йому запобіжного заходу Шепелєв був доставлений з синцями під очима та на лобі. Сам екс-нардеп на питання журналістів сказав, що у нього зламана щелепа, то йому важко говорити. Наразі триває судове засідання з обрання Шепелєву запобіжного заходу. І саме зараз маємо на прямому зв'язку телефонному Сергія Лещенка, це народний депутат України, фракція БПП. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Називати мене фракцією БПП не зовсім коректно, бо я участі в житті фракції не беру. Я представником партії «Демократичний альянс». Не можемо ще залишити через те, що у нас діє це рабство за імперативним мандатом. Дякую, що переправили. Перепрошую, так сказав. Але все ж таки, пане Сергію, дякую вам, що долучились до нашого ефіру. І отже, питання у мене стосовно Олександра Шепелєва. Будь ласка, розкажіть про хід цієї справи. Чи можемо ми очікувати і який можемо очікувати запобіжний захід? Це перше питання. Почнемо з такого. Я вам не можу сказати, що відбувається зараз на етапі слідства, бо це має розголошувати орган, який займається розслідуванням. З того, що я знаю, що Шепелєв вже тривалий час проходить щонайменше 2 кримінальні справи, де йдеться про замах на життя банкірів. Один – це Автократбанк, другий – це банк Родовід. І в даному випадку він втік за кордон і там переховувався. Потім він був затриманий за кордоном, доставлений в Україну. І він з України втік разом зі своїм конвоїром за кордон. І вже там переховувалися вони разом. От зараз ми бачимо новини про те, що його повернули таки в Україну. Чи знайшли в Україні, цього я не знаю. Тому що це, повторюся, має коментувати орган слідства. Пане Сергію, а розкажіть, будь ласка, про Олександра Шепелєва як персону, тобто більш докладно, детально, щоб наші глядачі зрозуміли, хто це. Тому що знаємо, що він був у БЮТ, потім у партії регіонів, от як ви сказали, багато де переховувався, тікав. От розкажіть, будь ласка, про цю персону. Він міняв рукавички, вибачте, партія як рукавички, він був тіньовий банкір з Донецька, якого пов'язував з різноманітними схемами обналу, схемами конвертації грошей, нелегальних переказів. Він спочатку обрався за списком «Батьківщини» до парламенту, блоку Тимошенко. І коли була Тимошенко прем'єр-міністром, його пов'язували зі схемами Родовідбанку і, зокрема, навіть якийсь час посидіти в тюрмі з тих тимчасово керуючих. Пан Щербина, який в Родовідбанку був за протекцією Шепелєва. А друга – це вже історія часів Януковича, коли він, рятуючись від кримінальних справ в часи Януковича, вступив в домовленості з сірим кардиналом, з близькою людиною до Януковича Юрієм Іванющенком на прізвисько Юра Янакіївський. Він переїхав в його офіс Шепелєва в Києві на Рильському провулку. Це дуже козирна нерухомість. І це прямо біля Софійського собору, сучасна офісна споруда. І фактично це було як плата Шепелєва за кришу. Тобто його кришував Іванющенко. Але після зміни влади, вже бачите, він переховувався за кордоном і зараз виявився в Україні. Яка його зараз така доля, це треба запитувати прокуратуру, які будуть йому приділені обвинувачення. Пане Сергію, на вашу думку, чому саме Шепелєв повернувся саме зараз в Україну? Я не знаю, які обставини, чи він був фізично добровільно доставлений, чи його завезли всупереч його волі, цього мені невідомо. І знову ж таки останнє питання, вже завершуючи, стосовно перебігу цих подій. Дуже багато знайшли, зокрема Лариса Сарган, речниця Генпрокурора, сказала, що в нього знайшли посвідчення так званого ДНР, ще якісь інші документи. Як саме ці докази речові можуть вплинути на перебіг і на судове слідство?
знаєте, всі докази вони служать, якщо вони визнають судом допустимими, вони використовуються судом, якщо це стосується суті обвинувачень. Але нехай справа прокуратури коментує їхня речниця. В мене немає інформації про хід судового слідства. Добре, дякуємо дуже, пане Сергію, за те, що долучились до нашого ефіру. Сергій Лещенко, народний депутат України, був на прямому телефонному зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, от відходячи від теми Олександра Шепелєва, цікаво почути і вашу думку стосовно того, що зараз навколо цієї справи коїться. Ну, в принципі, Сергій розповів приблизно все, як було. Це правда. І головне питання зараз, на яке ми, думаю, отримаємо відповідь, тому що в нашому світі зараз нічого таємного немає, як відомо. А дійсно, це він приїхав з Росії. Це, я можу сказати, не з-за кордону, а з Росії. З Росії він приїхав сам, чи його дійсно переправили сюди в рамках якогось співробітництва правоохоронних органів. Я думаю, що по співробітництву всі будуть заперечувати, безумовно. Ми ж не можемо співробітничати з органами тієї держави. Але так чи інакше, чесно кажучи, у мене викликало, коли я це почув, подив, чому він сам з'явився в ту країну, де його дійсно розшукують, причому не просто розшукують, а за вбивство. Тому що по великому рахунку всі за сукупністю тих статей, які у нього там на нього можна повісити, і які інкримінуються, це років 15 приблизно ув'язнення, якщо не пожиттєве. Тому це дійсно велике питання, на яке ми скоро отримаємо відповідь. От, до речі, мені підказують, що вже наразі судове засідання завершилося, і усі вже виходять із зали суду. Знову ж таки, от цікаво зрозуміти про перебіг подій. Як він що можемо надалі очікувати від цієї справи? Ну, знаєте, якщо от я сьогодні вже читаю про те, що його будуть використовувати, значить, для боротьби з Тимошенко, тим більше нібито він щось там знає про ті часи. Я не дуже розумію, яким чином в наш час можна використати свої події 2008-2009 років, це 10 років пройшло, і мені здається, зараз більше людей цікавить, я маю на увазі політичному сенсі, в сенсі боротьби політичної. А більше цікавить майбутнє, а не минуле. Тим більше тоді це перше. По-друге, я не думаю, що якісь певні докази, а свідчення Шепелєва, які будуть, якщо це правда. А вони, це, знаєте, це той свідок довіри до слів, якого, ну, в принципі, небагато. Хоча б тому, що людина була така, і я думаю, що і залишилася така значним таким долею авантюризму в своєму житті. Дійсно, там були і конвертаційні центри, дійсно, там була БНАУ, все це правда. І хоча він неодноразово судився з різними людьми, дійсно були замахи на вбивства. У нас свого часу в прес-центрі навіть це людина, на якому готувався замах, пан Дідічка. Він виходив на прес-конференцію, все це розповідав. От, тому довіра така буде. Я не думаю, що він заслуговує повної довіри всі його покази. Але виникає знову таке питання, а все ж таки, а навіщо це було? От навіщо він тут з'явився? І з'явився чи сам, чи ні? Ще раз кажу, я думаю, що ми найближчим часом про це дізнаємося. Чи може йти мова за якісь домовленості? Ну, я ж кажу, якщо це, ну, з ним навряд чи, тому що, побачивши його обличчя, дійсно, можна з певною мірою впевненості сказати, що навряд чи це був арешт за домовленістю. Хоча, до речі, невідомо, де це йому так це обличчя нафарбувало, можливо, це і в Росії було зроблено ще. Тому навряд чи. А якщо це домовленість така більш широка політична, ну це вже буде інше питання. І це буде дійсно цікаво. Чи можуть бути у нас такі домовленості з державними органами тієї країни. Нагадаю, до речі, що його затримали ще й в Угорщині свого часу. Це було нещодавно, була Угорщина, він теж звідти в ресторані, наскільки я пам'ятаю. Він звідти збіг і потім з'явився вже в Росії. Знов таки, оскільки людина знаходиться в Росії, причому людина з таким обсягом зв'язків, з таким минулим, а потім друг з'являється в Україні, ну розумієте, що запитання з'являються. Чи
будуть якісь посилені заходи, ну, щоб, маю на увазі, щоб не повторилося таке ж саме, як от ви кажете, щоб він збіг кудись або ще щось? Ну, другий раз, знаєте, 2 рази в одну і ту ж воронку навряд чи впаде снаряд, тому що я не думаю, що він зможе тепер підкупити свого охоронця, як було тоді. А це була абсолютно дійсно шокуюча історія, коли дійсно людина взяла і підкупила охоронця, з ним збігла. Такий детективний сюжет. Взагалі все його життя – це такий великий трилер. А це навряд чи. Я думаю, що вийти він може тільки, якщо це буде воля вже власне правоохоронних органів, але я в це не вірю. Тому що все ж таки, якщо вже так голосно сказано про його затримання, людину з такою біографією, я думаю, що він сьогодні буде 2 місяці арешту, я вам це просто гарантовано. Ну і потім його будуть продовжувати і продовжувати. Чи буде він говорити, і чи можна його використати як джерело компромату, про що сьогодні кажуть, я ще скажу, що можливо хтось на це розраховує, я не дуже вірю в ефективність цієї історії. Тому що, ще раз кажу, події 2008 року, тим більше, що, знаєте, от ми говорили про політичну його приналежність, БЮТ, там, партія регіонів і так далі. Сергій абсолютно правий, Лещенко, немає значення, для нього не було значення, в якій партії знаходитись. Він знаходився в партії, яка була наближена до влади. От там, де влада, там був він. Я знаю, що деякі люди зараз в політичних колах, вони не в захваті від того, що ця людина мала до них відношення свого часу. Да, вони кажуть, що треба було краще підбирати людей, взагалі людей, які знаходяться в одній партії. Але те, що було, то було. І все ж таки, ще кажу, політика тут, в принципі, не до чого. Ну, от у нас в ефірі, буквально годину тому, Олег Ільцов, журналіст, він казав про те, що якраз Шепелєв був банкіром під час прем'єрства Юлії Тимошенко, і що він дуже багато знає. І от як ви сказали, да, що те, що він дуже багато знає, можливо бути невигідним тим, хто зараз є у владі. Якщо він багато знає, то мається на увазі, що він буде багато знає про Тимошенко тоді, оскільки він був банкіром під час її прем'єрства. А знаєте, теоретично все це може бути. Єдине, що політичне звинувачення дійсно може бути. Чи звинувачив в кримінальних злочинах, але все це бездоказово буде. Знаєте, його можна використати, ще раз кажу, як джерело, як таке джерело компромату, джерело компрометуючої інформації. І не більше. Але не як свідка у потенційному, так би мовити, кримінальному процесі проти когось. Повірте мені. І взагалі я не дуже вірю в якісь кримінальні переслідування Юлії Тимошенко. Це було б зовсім недоречно, з моєї точки зору. Дякую за відповідь. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми триматимемо руку на пульсі останніх подій. Обов'язково про все це будемо говорити у прямому ефірі телеканалу ЕТР. Зараз давайте перейдемо до ще однієї актуальної теми. Екс-президент Грузії, лідер Руху нових сил Міхеїл Саакашвілі, заявляє, що його намагалися викрасти силовики. Але будь-яких фото чи відеодоказів цього немає. Про це Саакашвілі заявив на ганку готелю «Фейрмонт». За словами Саакашвілі, він зранку на запрошення іноземних друзів приїхав до готелю пити чай. Він упевнений, що це зробили за наказом президента і з метою видворити або екстрадувати його з країни. Саакашвілі також припустив, що його спробують схопити, надіти мішок на голову, коли він повертатиметься з готелю додому. Втім, у СБУ заявили, що не направляли підрозділів «Альфа» до готелю і не намагалися затримати Саакашвілі. Спочатку цікаво почути отут вашу взагалі думку. Що ж це за Альфа, яку ніхто не бачив? Що ж це за затримання, якого не відбулося, доказів ніяких немає? Ну, знаєте, я б, звичайно, був би тут інформованим експертом, якби я в цей час знаходився в готелі «Фейрмонт». За бігом обставин мене там не було, і тому, як і я все читаю, і, в принципі, дійсно дивуюсь. Тому що, знаєте, уявити собі ситуацію, коли приїжджає Альфа до будь-який підрозділ в готель затримувати, а їм там кажуть, ні, сюди не можна, тут приватна територія, а вони говорять, приватна територія, сорі, вибачте, тоді, значить, і тут люди знаходяться, тут, значить, Соколідзе приїхав, ні, ми тоді, значить, звертаємося і їдемо. Ну, знаєте, при всьому стану наших правоохоронних органів, які ми всі спостерігали
в тому числі під час спроби затримання Саакашвілі, тоді під його будинком. Ну, я все ж таки думаю, що це дещо перебільшена така от інформація, така дещо фантастична версія. Тому, оскільки Михайло Ніколозович дійсно вважає, що його от ось викрадуть, я думаю, що він так дійсно вважає, то знаєте, коли людина чекає якогось злочинця, він її повсюду, за кожним кутом, і він очікує, що він там з'явиться. І я думаю, що, можливо, там якісь хлопці ходили, можливо, це було, за ним слідкували, це абсолютно вирогідна версія. І там вийшло 3-4 людини в однострої, і тут же когось прийшла до думки, що зараз будуть викрадати. Щойно з'явилася інформація, Давід Сакаралідзе перший її у Фейсбуці написав, що у Фейермонт, СОС, усі туди, там захоплюють Саакашвілі. Але врешті-решт ніякого захоплення не вийшло, але приїхала вся преса, і тут імпровізовано почався брифінг. Можливо, це... І дав прес-конференцію. Так, можливо, да. Можливо, він порахував, що вже пройшло кілька днів після неділі, і він вже 5 днів практично не з'являвся, крім як в судах, перед пресою. З'являтися в судах – це не дуже добрий імідж. Я думаю, що є фахівці, йому підказали. От такий судовий інтер'єр. Треба було вийти на якийсь ганок, а подій немає. Як версія, це можливо абсолютно. В мене немає 100% гарантії, що так воно було. Єдине, що знову таки при всьому стані справ правоохоронних органів, я вважаю, що в принципі захопити людину, яка їздить по місту Києву, знаєте, якщо було б бажання, невелика проблема. Його екстрадиція в Грузію теоретично можлива. Сьогодні у нас зранку була інформація з Тбілісі, де, здається, з прокуратури якась посадова особа, вони говорили, що Саакашвілі вдома очікує арешт. У Грузії мається на увазі. І весь цей запит на екстрадицію, він залишається в силі. Тобто, в принципі, його там чекають. З іншого боку, є процес в Україні, який ще поки що не завершений. До речі, сьогодні у Мін'юсті заявили, що перешкод для екстрадиції Саакашвілі у Грузію немає. І я хочу нагадати глядачам, що за даними Головної прокуратури Грузії, Саакашвілі вступає обвинуваченим в 4 кримінальних провадженнях, відкритих за статтями Кримінального кодексу Грузії. Зокрема, стаття передбачає відповідальність за привласнення, розтрату або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм становищем, вчинені за попередньою змовою групою осіб у великих розмірах. Потім зловживання службовим становищем посадової особи, вчинене шляхом насильства або із застосування зброї, і зловживання становищем посадової особи. Як ви гадаєте взагалі, враховуючи на те, що Саакашвілі при будь-якій можливості на усіх прес-брифінгах імпровізованих каже, що його от-от і заберуть. Згадується, що минулого року, на початку грудня, він також вже говорив вже точну дату, що прийдуть у наметове містечко на Грушевського і його заберуть. Врешті-решт, ваша думка, враховуючи ось ці всі інформприводи, чим все може завершитись? І чи завершиться? Теоретично він може не встигнути черговий раз сказати, його тільки так і заберуть. Це теоретично можливо, знову-таки. Тому що є юридичний такий у нього процес в Україні, про який я сказав, який ще не завершений, з касаціями і за всім іншим, з одного боку. З іншого боку, є запит з Грузії прямий. І мені все ж таки здається, що в Грузії раніше казали, що він там не потрібен, щоб не баламутити воду, каламутити. Але мені здається, що все ж таки зараз влада в Грузії настільки впевнена в собі, що їм не завадить Михайло Ніколозович в тому місці, де вони хочуть, щоб він не отримався, саме в в'язниці. Там 3 роки, до речі, у нього вирок є вже. По одному з цих справ є вже вирок. Тому, ще кажу, я не виключаю, що це може статися. Дійсно. Подивимося, яким чином це буде. Якщо це буде знову, як в той раз, це закінчиться тим же самим. Прийде 500 чоловік, які не дадуть його, затримати він знову буде жити на цьому біля Верховної Ради, ходити по людях і так далі. І цей процес буде нескінченним. Але знову ж таки, якщо захочуть, то дуже швидко. Ви знаєте, я ще кажу, теоретично, безумовно, так. І, в принципі, так правоохоронні органи мають працювати. Просто у нас є один вже такий випадок,
тоді, і теж здавалося б нам, ну якщо захочуть, то вони точно це зроблять. Ну от тоді захотіли, і ви пам'ятаєте, чим все закінчилося. От, тому з тих пір рівень професійної роботи правоохоронців і головне координація дій різних правоохоронних органів, прокуратури, СБУ, МВС, м'яко кажучи, краще не став. Тому воно таки можливий і цей казус. Ми подивимось. Єдине, що я думаю, що воля така політична, тим, що він має бути депортований в Грузію, воно у вищого керівництва країни є. І завершуючи тему стосовно Саакашвілі, які в нього можуть бути плани? Маю на увазі політичне майбутнє його соратників, його партії, руху точніше. Ну, перше, треба спитати, в якій країні. Тому що нещодавно він в інтерв'ю одному з російських телеканалів, а саме телеканалу «Дождь», сказав, що він взагалі може повернутися до Грузії після того, як Іванішвілі, як він сказав, цей мільярдер, який, за його словами, тримає цей уряд, він піде. І тоді він повернеться до Грузії. У мене зразу виникло питання, так знов-таки, де ж він буде? Він буде піднімати Україну чи піднімати Грузію? Чи може об'єднати ці дві країни в одну? Я не знаю, які у нього плани. Тому я думаю, що йому треба, по-перше, визначитися для себе. Якщо він хоче бути українським політичним діячем, то як мінімум не треба розповідати про повернення в Грузію. Якщо він грузин і він пов'язує своє майбутнє з грузинською політикою, через в'язницю, через всі інше, потім після якихось виборів вийде і знову стане лідером цієї країни, тоді треба відмовитися від української історії. Тому що все ж таки бути одночасно політичним лідером в двох країнах, такого ще нікому не вдавалося. Дякую за відповідь. До ще однієї теми перейдемо. Хотів би зачитати дослідження Центру демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, проведене у грудні минулого року. Так ось лідерами президентського рейтингу в Україні є голова Батьківщини Юлія Тимошенко та чинний президент Петро Порошенко. Але розрив між ними невеликий. Про це свідчить грудневе опитування фонду. Готовність взяти участь у президентських виборах висловили понад 67% опитаних. Натомість більше 20% сказали, що не готові йти на дільниці. Отже, згідно із дослідженням, якби вибори президента відбулися наприкінці грудня 2017 року, то ті люди, які планували піти на вибори, проголосували б наступним чином. За Юлію Тимошенко голоси віддали понад 12% опитаних. За Петра Порошенка трохи більше 10%. Анатолій Гриценко набрав би майже 8%. Приблизно такий самий результат і у Вадима Рабіновича. П'ятим у президентському рейтингу виявився Олег Ляшко. За нього проголосували б 6% респондентів. Результат Юрія Бойка трохи більше 5% голосів. Трохи менше, а саме 4,9% опитаних віддали б свої голоси за Андрія Садового. Про що може свідчити такий відсоток довіри до ось цих вище сказаних мною людей? Про низький рівень довіри до всіх вищеназваних осіб. І підвищити його неможливо чи можливо? Якщо говорити про тих, хто було названі, я, чесно, не вірю в суттєве підвищення рівня довіри, тому що довіру дуже легко втратити, а повернути її практично неможливо. А можливо, корекція під час передвиборів. До речі, довіра і голосування – це дещо різні речі. Знаєте, люди, до речі, інколи голосують і часто голосують навіть за тих людей, яким вони не довіряють. Принаймні, можливо, за принципом меншого зла. У нас за таким принципом, з моєї точки зору, вибиралися всі президенти, починаючи, в принципі, із першого. Другого, точніше, перший то вибирався безальтернативно, фактично. А тут це менше зло. Тобто людині можна довіряти, за неї голосувати – це один момент. Друге, те, що, безумовно, все, про що говориться, свідчить про кризу не просто до конкретних людей, а до кризу довіри до державних інституцій взагалі. І президента, про Раду, ми вже знаємо, який там рівень довіри, і Кабінет міністрів теж. І другий момент – це те, що на будь-яких виборах завжди таким визначаючим є фактор того, який шлях, які відчуття у людей домінуючі. Це відчуття того, що бажано, щоб не було гірше, ніж зараз, чи бажання, щоб було краще.
Якщо домінує ідея, щоб не було гірше, тоді, як правило, перемагає діюча влада. Якщо щоб було краще, це перемагає опозиція. І тут дуже важливий відчути цей вектор. Я, наскільки знаю, я з соціологами спілкуюсь час від часу. Вони кажуть, що на сьогоднішній день друга історія, тобто, щоб було краще, вона домінуюча. Вона більш ніж в 2 рази, ця ідея, вона переважає ту саму, щоб не було гірше. Тому, а це дає шанс дійсно тим людям, які при владі не є чи не були і з нею не асоціюються. Інша справа, що опозиція в нашому варіанті, вона теж не користується великою довірою, тому що 15% це не довіра, це так. Так, є дійсно поле для можливості для появи людей, яких в цьому списку немає. Теоретично. Нові Нових обличчя. людей. Да, теоретично. Ну, я б не сказав про обличчя, я б сказав краще про нову голову. Але нові обличчя в плані взагалі нові люди? Чи просто... Ні, абсолютно нових бути не може, тому що у нас українці все ж таки люди, крім всього, ще консервативні, вони не можуть закохатися в 5 секунд за яку людину, яку ніколи не бачили. Вони її повинні бачити, вони її повинні знати. І так далі. Я в принципі, це той феномен, як може бути схожий на феномен Кличка свого часу. Ви пам'ятаєте, коли Кличко з'явився як політична фігура. І не забуваємо, що в 2013 році до Майдану рейтинги у нього були високі. Пам'ятаєте? Да? Значить, і тому як його теж приймали як людину, яку ми знаємо. Перша людина, яка заробила гроші абсолютно чесно, значить, на рингу, нічого ні в кого не вкрала. Там гордість України, то все і так далі. І цього виявилося достатньо навіть в 2013 році, коли здавалося б все стабільно і все зрозуміло. Но зараз, коли після всіх 4 років таких бурхливих подій в Україні, я думаю, що пошук цієї такої людини, він буде як мінімум півроку ще тривати, тому що кампанія стартує в вересні, в кінці серпня, на початку вересня. От у цьому дослідженні на першому місці Юлія Тимошенко. За неї віддали більше голосів, згідно цього дослідження. А на вашу думку, які шанси у Юлії Тимошенко стати президентом? Юлія Тимошенко непогані шанси стати президентом. А я б не сказав, що вони там 80%, ні. Але вони є, вони непогані, але це залежить взагалі все, що буде відбуватися, залежить від кількох факторів. Перше за все, від складу учасників всього цього процесу виборчого. Знов таки, чи з'являться там нові люди, які можуть дещо перемішати оцю всю нашу палітру. Друге, від дій влади. Як влада буде вести себе і що вона буде робити? Можна просто за рік, умовно кажучи, ще 2-3 рази підвищити комунальні і можна на вибори вже не йти. Це другий момент. І третій від самої Тимошенко, від здатності її створити нову команду, а треба бути реалістом, її треба створювати, якщо йти на президента, не стару команду розширювати, а створювати нову команду. З урахуванням людей, які з неї весь цей час були, звичайно, але це має бути якісна нова команда з них. Чи зможе вона це зробити, я не знаю. Тобто тут кілька факторів, які можуть зійтися, і так, дійсно, вона може виграти вибори. Власне, я, в принципі, як і діючий президент. Я думаю, що в нього теж є шанс. Але було дослідження громадської організації Vox Ukraine, і вони опублікували рівень популізму серед політиків. От там навпаки, перше місце серед найбільших популістів за рейтингами цим Vox Ukraine якраз посідає Юлія Тимошенко. На останньому місці, де менше популізму, більше правди, це Володимир Гройсман, і передостаннє це Петро Порошенко. Тобто як ви можете оцінити дослідження тут, і дослідження стосовно популізму? Як це може відіграти на майбутнє? Ви знаєте, популізм для опозиції, він, в принципі, це фактор, який діє у всьому світі. Тому що опозиція так чи інакше, вона дійсно популістична. В меншій чи більшій мірі.
Влада, вона більш конкретна, тому що вона відповідає за стан справи, і у нього абсолютно конкретні цифри, які характеризують її. Тобто там розмір доходу, на зарплати, взагалі рівень там, зростання економіки чи падіння. А те, що Юлія Володимирівна, вона це робить талановито, я б сказав, значить, у неї популізм такий достатньо кваліфікований. Це знаєте, це не справа сьогоднішнього дня, це вже 15 років, так ми бачимо це на арені. А те, що, ну, знаєте, з іншого боку, популізм, взагалі, ми його сприймаємо як термін такий, щось ганебне, таке і погане. От є добрі технократи, а є погані популісти. А не треба забувати, що популізм, в принципі, це те, що, ну, буває абсолютно безпідставне, звичайно, а можна ж назвати і те, що люди думають взагалі про людей, про народ. Тому що для технократів в великому рахунку народ це на другому місці стоїть. Головне провести певні реформи, а потім народ нам подякує. А якщо народ не хоче дякувати не сьогодні, не зараз, то він принаймні хоче, щоб про нього задумалося. І якщо буде доходити і говорить про народ і про людей, я не думаю, що це однозначно негативна історія. Гірше, коли це, значить, перетворюється в демагогію, це правда. От Тимошенко демагогії, в принципі, я помічена особливо не була. От. І я маю на увазі педагогію, просто банальне перекручування фактів і банальну брехню. Те, що Юлія Володимирівна любить збільшити якісь тенденції одні, які їй приємні, і зменшити інші, які їй неприємні, це відомо. Це відомо. Ну, знаєте, мені здається, що все одно люди, які будуть обирати в наступному році, вони обирати будуть майбутнє. І ми зараз не говоримо про обіцянки, ми говоримо про те майбутнє. Ну, в кінці кінців люди мають повірити, звичайно, в це майбутнє. От. І повірити, що людина зможе це реалізувати. А всі минулі речі, мені здається, виборці забудуть. От я хочу зачитати якраз це дослідження. На першому місці в топі, як казали, не менш правдивих політиків Юлія Тимошенко з «Батьківщини». На другому місці Вадим Рабінович з фракції «Опозиційний блок». На третьому його колега Юрій Бойко. Замикають п'ятірку найбільш неправдивих Олександр Вілкул з «Опозиційного блоку» і Олег Березюк з «Самопомочі». За 2 місяці проект зібрав 46 фактологічних цитат Юлії Тимошенко, які можна перевірити. З них всього 4 не містили брехні чи маніпуляції, тобто менше 10%. 3 з 4 правдивих цитат – це повтори про те, що, за даними ООН, 60% людей в Україні перебувають за межею бідності. Це правда, хоча знайти, як ООН порахувала відсоток і що організація має на увазі під межею бідності, не вдалося. В ході переліку факт-чекери провели контент-аналіз, оцінили коннотацію, емоційне забарвлення висловлювань політиків. 95% усіх цитат Тимошенко виявилися негативно зарядженими: зубожіння, геноцид, знищення людей. Ці улюблені епітети Тимошенко вже стали мемами в соцмережах. Тимошенко – політик-професіонал зі стажем і тому підкріплює свої слова статистикою. 70% її цитат містять дані. Найчастіше вона використовує правильну статистику. Про що ви казали? Ну, абсолютно, так. Дійсно, я ж кажу, це не демагогія, це взагалі-то, коли вона каже про зубожіння і про все інше, вона, в принципі, називає речі своїми іменами, то, що багато людей, не всі, але багато людей бачать навкруги. І це такий технологічний прийом. Якщо люди, вона називає речі своїми іменами, влада, до речі, не завжди цим займається, м'яко кажучи, то у людей з'являється довіра до неї. Ну, типу, вона ж бачить те ж саме, що і ми, значить, може, вона там в тролейбусах з нами їздить. А це перше. А на другому етапі, вже коли починається ідея розмови про те, що буде далі, її плани, і те, що вона хоче робити, тоді ця довіра частково вона приходить на власне з сьогоднішнього на майбутнє. Так що це правильно. Політичний популізм вважають одним із найбільших недоліків наших нинішніх політиків. Що тут, чи може бути це взагалі проблемою і надалі? От, врешті-решт, як розподіляти, наприклад, виборцям популістів від непопулістів?
Ще раз кажу, можна прийти до висновку, що популізм – це негідник, якому місце в тюрмі. Ні. Треба обов'язково відрізняти людей, і взагалі ці люди відрізняють навіть інколи серцем, знаєте, неможливо пояснити. Людей, які вони довіряють в плані того, що вони можуть реалізувати те, про що говорять. І чи тих, хто не може реалізувати. Ну от, знаєте, неодноразово в історії були такі випадки. От людина говорить, виступає на ток-шоу, говорить, і отей градусник, який в деяких ток-шоу висів, пам'ятаєте, і він показує 98% довіри. А потім людина йде опитування, а будете ви за нього голосувати? Ні. Тобто ми, в принципі, він говорить правильно, але голосувати ми за нього не будемо. Саме чому? Тому що у нас немає віри абсолютно, що він зможе реалізувати те, про що говорить. А як змусити політиків, от таких, які, ну, я не знаю, що можна сказати, страждають на популізм, або от, популістичні такі заяви роблять, як їх змусити говорити правду і довести те, що вони все ж таки зможуть так зробити? Ну, І що так правильно? довести вони зможуть тільки, якщо вони опиняться там, куди обираються. Ми ж знаємо прекрасно. А Людина в отут вже опозиції, є. людина в опозиції нічого довести не може, вона може тільки критикувати. Це правда. Тому в кожній виборі це, в принципі, така гра. Да, попадаємо чи не попадемо в ту людину, яка зможе щось робити. Бажано, щоб у нас цей раз, хоч раз, був позитивний вибір, я маю на увазі не в принципі хороший чи поганий, а ми обирали не менше зло, про яке я вже говорив, а обирали позитивний шлях розвитку. А мені здається, що при такому складі політиків, як зараз, потенційних кандидатів в президенти, ми знов-таки приречені на вибір меншого зла. Дуже цього не хочеться, знову-таки. Тому, якщо буде якийсь позитивний порядок денний, його дуже важко створити зараз. Тому що, знаєте, економічна вся наша історія, всі наші проблеми, вони не вирішуються в 5 секунд одним рішенням. Якби як була така чарівна кнопка, на яку треба було натиснути і все вирішити, то питань би не було. Оскільки все це пов'язане із взагалі структурою економіки, з крадіжками, з нашим взагалі з характеристиками нашого політичного класу в цілому, з війною, з відсутністю інвестицій і так далі, тому подібне, і взагалі бідністю. І в такій країні, звичайно, от ми говоримо про популізм. Знаєте, в бідній країні уникнути цього неможливо, тому що якщо люди бідні, вони так чи інакше, вони сприймають всі ці обіцянки як якусь надію. Мене дуже прикро, але діюча влада надії не дає. Ну от просто не дає. Ви послухайте і дивіться, тому що вони говорять, тому що воно все в кінці кінців знов-таки вони у владі на різних рівнях, і в парламенті, і в уряді, і в адміністрації. Ми прийшли до того, що ви ж бачите, у нас стає краще з кожним днем. Я це вже чув неодноразово при різних владах. Що ви не бачите, пам'ятаєте, у нас був Микола Іванович Азаров, теж любив казати, ви окуляри надіньте, ви бачите, як у нас стало краще останнім часом з моїм керівництвом. І ніхто йому не вірив. От мені здається, що зараз є небезпека попасти в ту ж історію. Хто піде від опозиції? Кандидат на президентські вибори? Ну, по-перше, цього зараз не знає ніхто. І не тільки я, і навіть ті учасники. А знаєте, у нас же вибори двохетапні, і це дуже важливо. У нас вибори президентські і парламентські, взагалі це один виборчий процес, який розбивається на 2 етапи. І з виборами президента раніше все закінчувалося. Тепер з виборами президента все тільки почнеться. Тому що у мене таке, чесно говоря, враження відбувається, це незважаючи на сьогоднішні слова прем'єра Гройсмана про парламентську республіку. Хоча, як ви розумієте, насправді мені здається, що це головна подія сьогоднішнього дня, тому що все ж таки прем'єр він займався економікою більшою мірою і розмовляв про наш розвиток. Сьогодні це була політична заява. Про фактичне послаблення інституту президента і парламентського, те, про що говорить Яценюк, і взагалі це позиція Народного фронту. Так от, зараз мені здається, що тенденція переходу влади, реальної влади до парламенту, і тому підвищення ваги парламентських виборів, вона абсолютно очевидна. І тому мені здається взагалі-то, що головне у нас будуть вибори не березня наступного року, а вересня наступного року.
Пане Олександре, дуже багато тем хотіли б з вами ще підняти, але, на жаль, вже маємо завершити, тому що ефірний час закінчується. Олександр Мартинко, генеральний директор інформагентства «Інтерфакс Україна», був гостем цієї години в нашій студії. Одразу хочу сказати, що інформаційну естафету передам Любомиру Ференсу. Він вже буде у цій студії за 20 хвилин. Гостем у нього в студії буде Олександр Андрік, голова громадського об'єднання «Декларації під контролем». А за 5 хвилин новини «Заман» кримсько-татарською мовою з Шевкетом Наматлаєвим. Залишайтесь за ТР.